Дональд Трамп ще не ухвалив остаточного рішення щодо військового удару по Сирії, заявила речниця Білого Дому Сара Сандерс. За її словами, президентська адміністрація продовжує аналізувати розвіддані і консультуватися із союзниками. За даними видання CNBC, Пентагон розглядає щонайменше 8 цілей для атаки по силах Асада. Серед них 2 військові аеродроми, дослідницький центр і підприємство, де виготовляють хімзброю. Виступити разом зі США готові Франція та Британія. А у деталі відмовилися брати участь у бойових діях у Сирії, пообіцявши натомість логістичну допомогу.